23 жовтня 1956 року – початок Угорської революції. Тоді розпочалась визвольна боротьба угорського народу проти тоталітарного радянського режиму. Щороку напередодні в Ужгороді вшановують пам'ять жертв революції та визвольної боротьби покладанням квітів. Угорське повстання було першим, що мало на меті знищити ілюзію комунізму, створити свободу та незалежність. Увесь світ стежив за тим, як угорські герої стали перед народом сміливо і розпочали революцію. Тоді припинився той час, коли тутешня молодь лише зі слуху знала, що відбувається з народом. У 1955-56 роках у кількох населених пунктах створили антирадянські групи. Угорське повстання жорстоко придушили радянські війська. Чимало героїв тоді полягло. Революція – це коли зверху не можуть, а знизу вже не хочуть жити по-старому. У жовтні 56-го року в Угорщині створилася така класична ситуація. І мало пройти 10 років, щоб революціонери-комуністи не повірили тим обіцянкам, які отримали зі Сходу. Коли листаємо книги з історії, бачимо, хто насправді чинив революцію, і ми не маємо права забути їх. Важливу роль у тодішніх подіях відіграли діти, школярі, які тоді виготовляли та розповсюджували антирадянські листівки. Естер розповідає, багато чула від бабусі про події тих днів. Це революція молодих людей, які хотіли свободу в Угорщині. Вони правильно зробили, бо оборонили свою свободу. Цьогоріч це вже 60-та річниця з дня тих подій. Учасники заходу висловили свої побажання, аби події тих днів не повторилися більше ніколи. Пом'янули героїв і жертв Угорської революції та визвольної боротьби хвилиною мовчання.